куда їдемо? На тати. Що будеш робити? Так. Обнімати тата? Так. Цьомати? Так. Та знаю. Тьомай, татко, хоче, ну, татко, татко, ну, ти татко, а ну, Тьомай, татко, дай тату, Тьомку. Вона сліве кепку, може, вона впізнає. Оце та Тьомка. Позіра, наприклад, позірувати. Тьомай, тата, Тьомай, обнімай. Ти хотіла ж Тьомати, татка? Чего? Чего? Чего?